Читаємо максимально мікрофон. Теж Там читаємо. довго, але цікаво було. А там ще довше. А там не намальовано, так? Перший запис в житті. І як? Як воно в студії? Приємно, завжди хотів попробувати, як ти чути свій голос. Ну і посмішка і все інше. Бо в Зрозуміло. голосі це дуже класно чутно. Бо назвали його Юра, і мене назвали Юра, на честь діда. Він був військовий, він був інженер-танкіст. Коли почалася війна, він поміняв собі петлички з емблеми з інженерних на бойові, щоб піти в бій. І він одразу після закінчення училища військового почалася війна. І так само я після випуску, десь 2 тижні, і поїхав в АТО. А ще дідо був в полоні, Курська дуга. Своїм підрозділом стримав наступ і посмертно отримав звання Героя Радянського Союзу. Думали, що він загинув. І так само я був в полоні, і також про діда думали, що він помер, і про мене думали, що я помер. Багато хто. Мені його мама подзвонила. Ми на той час дуже добре з нею дружили вже. Ми познайомилися з нею по телефоні, коли Юра попав в полон. І я не могла його знайти, то я дзвонила до мами. Ми вже так з мамою здзвонювалися майже кожен день, по пару разів дзвонювалися. Вже чекали 2. Так само дідо сам з Росії, а женився, взяв собі в дружину жінку з Львівщини. І я з Сумщини, якби східніше регіон, взяв собі жінку з Івано-Франківщини, так з Західної України. Зараз капітан Збройних сил України Юрій Смірнов зі своєю родиною живе на заході Львівської області. А народився він на північному сході, в місті Суми. Тут і донині живуть його мама і батько, старший та молодший брати. Сім'я вся віруюча, щонеділі їх можна побачити ось у цьому храмі. Тому, що він врятувався з полону, Юра свято вірить у небесну допомогу. Бо знає, що його мама протягом 40 днів замовляла особливу молитву про визволення сина до Божої Матері. А саме більше допомагала то молитва, віра. І кожен день я ввечері читав багато молитв і дякую Богу за сьогоднішній день, дай прожити сьогоднішню ніч. Дякую за сьогоднішню ніч, дай прожити день. І так день в день так молився, і навіть потепер так. Про те, що син потрапив до полону на Донеччині, у родині Смірнових дізналися в День Незалежності України 24 серпня 2014 року. Это был парад. После парада получилось, что пропала связь. Мы звонили командиру, он говорит, просто запретили им отвечать по телефону. Вот. И как бы мы находились в неведении. Ну то, что происходило, мы же видели по телевизору, что расстреляли колонну, все. И то есть на тот момент вот как-то вот казалось, что хуже плена не бывает ничего. Вот мы так думали. Я дивився, як вони оточують, то їде машина, БМД, і за ній піхота, так як в фільмах. І отак оточують, все планово, ззаді є дозор головний, вони все діють, як книжка пише. Так само, як ми в академії вчили, але на російській мові. Нас перший на асфальт, знаєте, там розділи нас, так, голий торс, ну як в штанах, але голий торс, і на асфальт там скло валялося, так і положили на гарячий асфальт, літо, жара. І потім виїжджає БМД, знаєте, то ми вже думаємо, що нас будуть, знаєте, як в тому фільмі то про Чечню чи якийсь фільм, «Чистилище», що будуть наматувати нас на гусені. Це таке щось в голову йшло, але буде і буде. Адреналін, страх витісняє. Недалеко від військової частини, де зараз служить капітан Юрій Смірнов, є джерело кришталево чистої гірської води. Багато місцевих жителів приїжджають сюди набрати її для своїх сімей. Дружина Марта і донечка Таня завжди чекають чоловіка і батька зі служби разом з запасом цієї води. Вода файна, відчувається, що знаєш, що з джерела чиста, краще, ніж з крану, бо з крану то як мертва вода, а тут жива вода природня. Оце як взяли в полон 2-3 дні, обезвожування було, зневоднення організму і дали нам води.
так п'єш ту воду, вона така смачна, що так... І відчуваєш, що і вода, звичайно, може мати смак. І смачний. Ну, і смак, не просто воду п'єш, а така смачна вода – це найсмачніше, що я їв в житті, то вода. Юра попал в плен, но я этого не знала. И на работе мы стали молиться, там девочка у нас одна баптистка, одна тоже православная, говорит, давайте вместе помолимся, вот Бог, когда несколько человек собираются, вот он сам так сказал, в Евангелии написано, а еще 2 из вас собрались во имя Мое, то есть ас посреди их, то есть Господь среди нас тогда, когда мы вместе молимся. И говорим, ну, дай этой женщине, чтобы она узнала, где Юра. А я поправляю, говорю, я даже пусть, ну, думаю, как будто бы я не то, что недостойна, что мне достаточно, Господи, чтобы он был живой, и не надо мне даже знать, где он. Вот я согласна не знать, лишь бы был живой. Я уже после того, как мне пистолет в голову приставили, я уже думал, что я умер, и мне уже умирать 2-й раз было не страшно. Перше в Сніжному, я в камері в одиночній жив, а потім нас переселили в Донецьк СБУ приміщення. Якраз до тих хлопців, які на параді, там були в лапках парад, тобто полонених. І до тих хлопців я попав, і там вже мене в першу ж ніч визвали, туди побили, бить дубинкою, а потім вже не били, але в мене так руки дрожали сильно. І постійно хотіли їсти. Ми з другами так на ніч говорили, то я про київський торт, він про жарену курку смажену говорив. І так всю ніч розмови про їжу. А зранку ту кашу з'їв і заснув, бо вночі, ну як тільки про їжу думаєш. Вночі читали ще. Теж була література, десь попадала. Мені ще попала література Гоголя Тарас Бульба. Як били дубинками, як ламали руки Остапу. Громче, блядь! Великая Русь, да здравствует созданный волей народа, единый могучий. Ты смотри, знают его. Поем нахуй, пидоры! Дальше. Вся Отечество наше свободное, дружным народом. Громче задох, я не слышу, блядь. Партия Ленина, сила народа. Громче говорю. Ты что не поешь? Громче говорю! Говорю, пойте. Коммунизм ведет. Каже, от ти любиш Україну? А я щось замітав на вулиці. Я вже отчаялся, говорю, да, люблю, але як я укроп, люблю Україну, ну як це, що за наглость? Говорю, да, люблю. А что тебе дала Украина? Кто тебе дала Украина, что ты ее любишь? За что ты ее любишь? Говорю, образование дала, родителям работу, пенсии выплачивают. Это тебе Советский Союз дал, это тебе не Украина. Говорю, я не знаю, что такое Советский Союз. Я родился в Україні. Мене оце їхній возив по Донецьку і показував, дивись, що укропи роблять, що не творять. Ну, пропаганда, щоб я осознав свою вину і перейшов на їхню сторону, воевать за народ славянский, за славян. У меня корни славянские, дедушка герой освобождал от фашистов. И я тут осознаю, что я тоже, как дедушка, за славян буду освобождать от фашистов. Вот это мне навязывало эту идею. Прадед мой, он игумен Соловецкого монастыря. Во время революции в 17 году, когда власть менялась, пришли красные, его утопили в Белом море. Фамилия их Михайловская, бабушкина девичья фамилия Михайловская, а замуж она вышла за Смирнова, вот Смирнову так и пошли. Ну, мне было где-то 12 вот так вот лет, это было 70-е годы, середина 70-х годов. Они подошли и сказали, кто здесь живет, надо найти кого-то из членов семьи. Позвал отца, отец пришел, они его что-то поздравили, все, я помню, что отец как бы прослезился. А это был как раз вручен ему был наградной лист, что он герой Советского Союза, что он погиб, что его считали погибшим, а он в это время не погиб. Только отполз от танка метров 5 и не успел отползти. И мой танк взлетел на воздух. Он по дереву отполз, говорит, слышу,
немецкие голоса. Моя робота була прибирати. Я там прибирав, раз на кухні був, так прибирав. Мені дочка замміністра якомусь там тикала. То так, то не так. І я чемно собі прибирав. На 6 поверхів, там, де документи трималися, десь пів метра, можливо, 40 сантиметрів між полкою. Так, вверх, вверх, вверх. І таких 120 місць лежачих. Там від 140 жили до 60 чоловік десь. Міняються, нових привозять зі Сніжного. А в основному в полоні були ті люди, які після Іловайська. Він в АТО рвався. Я розумію, чого він так. Ну, що він є патріот. Я вважаю, що це дуже добре, що він патріот. Але я, як і жінка, хочу, аби він собі був живий, здоровий вдома, аби він бачив, як Таня росте, аби він був з нами. Ну, десь мій батько десь, може, підказала йому щось, що треба сказати, що дідо Герой Радянського Союзу, може, це допоможе. І як сталося, вони як пропаганду то зробили, що ми в солідарність про пам'ять дідов відпустили внука Героя Совєтського Союзу. Навіть не поміняли, а відпустили. А так би навряд, ну, може б і не поміняли, або дуже довго тримали. 40-й молебен Богородицы, происходит обмен 16 на 16, и 17-й Юра идет без обмена. Как бы там причины не были, дедушка Герой Советского Союза, еще что-то, но это было именно в 40-й молебен Богородицы. Мы считаем, это Богородица помогла, а в миру это вот так вот происходило. Автобус їхав з полоненими всіма, ну, визволеними вже. І десь знімали, то з автобуса виходив, а я окремо вийшов. І бачив батьки, як мене з автобуса зустрічали. І я підійшов, і то вони заплакали. Ну, ясно, що плакали, раді. Думаю, що батьки за мене більше переживали, ніж я за себе. То так, може, від природи так і є. Найперший, до кого в рідних Сумах їде Юра, це його дідусь. Спасибо, дед, что я вернулся. Ты настоящим командиром был, я очень хотел быть хотя бы похожим на тебя. После плена, когда пришел туда-сюда, говорит, а ты же тоже офицер, ты не хочешь туда? Когда война, ты не должен быть дома. Он и мне это говорил. Ну, типа такого, да, что-то такое. Я как-то не очень обратил внимание, ну, а в самого ж тут в мозгах заело. Пошел в военкомат, говорю, так и так, я хочу в АТО. Они, да, раз мое личное дело достает, все это, говорю, так, а подождите. У вас сын воевал, второй военнослужащий. Вы по уходу за ребенком-инвалидом числитесь. Через неделю меня забрали, я попадаю под Мариуполь в морскую пехоту. Ну, на передке сепаратисты, ну как, невооруженным глазом было видно, потому что я командовал птурами, а птуру дальность километр 200. Зима была, да? Зима, это было под Новый год, 30 число. Оттуда бежал, туда уже темно, это 6 или 7 часов вечера, 30 декабря это уже полная темень, 5 часов уже темно. И выбегаю наверх, что-то мне ослепило, что это, я подскользнулся и назад вниз сальтом, туда вниз головой упал. И на 1 числа вечером на МРТ меня отвезли, как посмотрели, там мозгов нету. Меня сразу чих, и нас больше 10, ну где-то 10, 12, 13 раненых в вертолет и на Днепропетровск госпиталь. Ну, у нас так получилось. Отец закончил войну, вот как вы видите на вот этих фотографиях. Вот, тут видно хорошо. Капитан. Юра сейчас тоже капитан. Старший сын тоже капитан. И я в звании капитана. В общем, все капитаны как-то вот так вот получилось интересно. А на початку війни Юрій Смірнов носив ще лейтенантські погони, які отримав тут, у Львові. Молода сім'я в вихідні приїжджає сюди погуляти разом з маленькою Танечкою, яка найбільше всього на світі любить татові казки. Лисичка, сестричка. Пишіть, бачить рукавичку? Тук-тук, хто в рукавички живе? Це я, мишка, я жабка, зайчик-попригайчик. Можна з вами? Так, можна. І жили вони разом. Потім пішить по лісу. Сірий. Сірий.
Вовк, так, дивиться там рукавичка. Тук-тук, можна до вас рукавичка? Можна, заходь, сірий вовчику, будемо разом жити. Вони жили разом. Цей будинок в селі Вищетарасівка Січеславської області так і залишився недобудованим. Його господар Микола Козлов влітку 2014 року пішов добровольцем на фронт і загинув на Донеччині під Карлівкою. А його дружина Валентина Стефанівна тепер тут одна зі своєю старою матір'ю. А это флаг, у меня ж сын сейчас служит, Запорожский батальон. Он вот это был в отпуску, вот это повесил, привез. А эта дочка привезла со своего тоже батальона, благодарят меня за хорошее воспитание дочки. Ну это вообще папа, благодарность. Как папа военный, все пошли по его стопам. Это самый младший наш. Это он 25-й десантной Днепропетровской был. Первая волна мобилизации. А потом ему в 15 году его ранило в ногу. Он мне не рассказывал. Лена все знала. Мои женщины с хора все знали, что Павлик лежал в больнице. А врачу он мне просил, чтобы маме только не сообщали. Зі своїм майбутнім чоловіком Миколою Козловим Валентина Стефанівна познайомилась наприкінці 60-х років, коли тисячі росіян переселялися для роботи на шахтах Донбасу. Микола служив офіцером на прикордонних заставах, аж поки не вийшов на військову пенсію. Саме тоді родина, в якій вже були 2 сини та донька Олена, повернулася до України сюди, в село на берегу Каховського водосховища. Мы всегда смотрели российское телевидение. Даже 13-й год мы смотрели российское телевидение. Лена приедет, говорит: пап, что вы российское телевидение смотрите? Неужели украинское? Ну как-то, знаете, кто его знает, уже привыкли российское. А потом Лена 30 ноября позвонила, когда вот у студентов побили. И она с ним, с папой долго разговаривала, все. И он уже стал, мы стали понемножку украинское включать, вы знаете. А потом, когда Майдан начался, вообще мы только украинское стали смотреть. И он 18 февраля поехал на Майдан. Когда он приехал оттуда, он, как характер у него, не знаю, поменялся. Вот он смотрит телевизор, когда начали вот хоронить, там «Плыви, Кача», песню петь, он начал плакать. Вы знаете, это для меня вообще шок был. Он всегда такой жесткий был, и вдруг это, он говорит: Валь, если бы ты видела этих молодых парней, которые идут, говорит, с фанерными щитами, говорит, на пули. Одного парня сильно ранили, и он выносил его на руках на своих. И он говорит: Валь, ты представляешь, я несу, а он поет гимн Украины, и у него кровь капает. А говорит, если это, говорит, это невозможно пережить, невозможно, что дети гибнут наши. Ой. Олена, донька Миколи Козлова, якого всі знали по позивному Матвій, після загибелі батька пішла служити на передову. У свою короткострокову відпустку вона разом з братом Михайлом, теж військовослужбовцем, вирішили зустрітися та разом поїхати в Карлівку, подивитися своїми очима на те місце, де обірвалося життя їх улюбленого батька. Привет. Здорово. Как ты, малый? А, нормально.
І Михайло, і Олена добре пам'ятають, як змінився їхній батько після повернення з Києва, з Майдану. Він не зміг байдуже дивитися на агресію Росії проти України, захоплення Криму, потім введення російських військ на Донбас. 23 травня 2014 року Матвій загинув під час бою на АЗС біля селища Карлівка. Вот это все, там на вот этом виноград посадил, на канаве. Здесь были деревья тополи, когда мы приехали. Тополь, верба, вот это он все сам убрал. Хозяином был. Снится, всегда улыбается. Вот он снится, приснился мне, да? В дверях зашел вот так, смотрит на меня, улыбнется, поворачивается и уходит. Много раз, знаете, снится в форме. Вот когда он служил, форма, шинель, вот это. И вот заходит в военном, посмотрел на меня и ушел. И внучка Катя мне говорит, тоже, он ей тоже часто снится. Очень часто. Ну, тоже, говорит, бабушка улыбается. Я, говорит, как-то руки вот так раз, бегу к нему, а он, говорит, повернулся и ушел. И все. Посмотри, если... Ну, с автоматом, блядь, за машиной стоит. Не знаю. Ой, посла з вечора до півночі. Припала роса на мої карі очі. Припала роса на мої карі очі. Не так на очі, як на русую косу. Серце козаче, віночок не доношу. Алло? Валентина Стефанівна? Да. Доброго дня. Василь Гуменюк Доброго дня. з Карпат. Я узнала вас, Василь Васильевич. Я Спасибі. очень рада. Скажіть мені найперше, як справи у Олени і у Михайла? Ну, они мне звонят через день. Вот, например, сегодня Лена, завтра Миша. Но Миша что-то 3 дня мне не звонил еще. Я уже переживаю. Ну, будемо сподіватися, що все буде добре, Валентина Стефанівна. Ой, надеюсь. Валентину Стефанівну не забуває Василь Гуменюк. Телефонує їй зі своєї старої садиби, що біля підніжжя Карпатських гір. Коли він дізнався про героїчну загибель її чоловіка, то одразу розшукав її телефон. З того часу зв'язок не порушується. Я Василь Гуменюк, Гуцул, з Карпат, західний кордон України. У травні 2014 року, коли вже був захоплений Крим і почалася агресія на Донбасі, я дуже з тривогою спостерігав за всім цим подіями, які були. Мене страшенно здивувала така заява, яка пролунала в засобах масової інформації, що створився такий якби підпільний батальйон, який буде відстоювати незалежність України. І було фото. Там були хлопці, вбрані в чорному.
І було сказано, що всі вони є, власне, з Донеччини, не звідкись. Ну, і навіть там пролунала така фраза, що ми будемо діяти так, як діяла УПА на заході України. Мене це вкрай здивувало. Така постава, бо я, правду кажучи, такого ніколи не очікував. Ну, потім була якась коротка пауза, і раптом, це, я пам'ятаю точно число, це було 24 травня 2014 року, повідомлення. Донбасівці попали в засаду і є загиблі. Не було сказано, скільки і хто, але загиблі. Це мене вразило ножем у серце. І я вже слідкував, що куди і до чого, і через деякий час, я вже точно не пам'ятаю, якого це було числа, 25-го або 26-го, буде похорон в Запоріжжі. Будуть ховати загиблого бійця добровольчого батальйону «Донбас» з позивним Матвій. З часом було розшифровано, що це військовий. І не просто військовий, а майор. Не просто майор, а ще й погранвойськ. Ну, майор погранвойськ в ті часи це була структура КГБ СССР. Майор КГБ СССР загинув за Україну. Це для мене, знаєте, пролунало як грім з ясного неба. І як розуміння того, що Україна буде. Хотілося мені дуже конче знати, хто ж цей чоловік. Позивний Матвій. Більше ніякої інформації не було. Он Матвей был, Матвей Шатров. И Николай, когда пошел, он Матвей взял себе позывной, в честь деда. И Миша сейчас взял позывной Матвей. Фух, как он правильно сказал. Он сказал: Валя, ты знаешь, что у нас война будет, и наши дети будут воевать. Они подходят, видать, уже вот здесь. Подходят, обходят, да. Пацаны, с этой стороны прикрыть надо. Обходят, помогай, прикрывай. У 99-му році в нашому селі знайшли збірку негативів повстанських. Я спочатку, мене було цікавило не так сюжет, скільки сам об'єкт. Знаєте, от як знімали, на що знімали і так далі, і чим знімали. А потім вже я вже вник в, так би мовити, в біографії оцих героїв, які там зафіксовані. Ну, героїв мається на увазі героїв сюжету. Мене називають дослідник світлин УПА. Тут поєднано дві теми із АТО і фотограф УПА. Обидва загинули. І це, і це. І це їхні фотоапарати, якими вони знімали. Ви можете переглянути, побачити аналогію між цими ділами. Дехто каже, що якби не тип зброї і не обмундирування, то їх було б неможливо часом відрізнити. Ну, наприклад, от погляньте на цю. От два кулеметники. От два говорять. Дуже цінний момент у цьому місці є такий, що на фото із Карлівки Антон Кірєєв сфотографувався на фоні Карлівки. Це був один із перших боїв батальйону «Донбас», де загинули наші хлопці-добровольці. Воїни батальйону «Донбас». Серед них Микола Козлов, позивний Матвій. Отут він відстрілювався, лежачи. І керував хлопцями звідси. А знімалось все із-за кута. Слушайте, а что, ботинок можешь снять, перевязать тоже ж надо? У меня перелом ноги.
Так тебе перебили кость, получается. Ну, перебивать это по-любому. У меня пулевое ранение и перелом 12. У меня нога тоже открытый перелом, вывернутая нахуй, левая. У меня тоже По-моему, гранаты попали, блядь. подствольник. Кто работает? Прикройте, бус! Сюда! Раненого тащите! Раненого тащите! Давай, еще одного мне, прикрывай! Давай, что-нибудь, давай, полю. Аккуратно. Много глаз, на голову набирать, блядь, подожди. Дай так, чтобы тебя и морда не видно. Давай. Сюда морда! Сюда морда! Бери! Я ебу, блядь, как его. Так положите в камеру, блядь. Где нормально его? Возьми, захрани, возьми. Слухай, а сама заправка, вона ж со шлакоблока ж? Да, это скорее всего, что то здание. И они искали тихое место, спокойное. Ну, відходили от в этот самий. Ого-го. Тут як внутрі, да, вони заходили? Десь бачиш, чи то мені так здається? Нет, это как деревья. Шлакоблок. Да, там внутрі були хлопці. Там Ото сзади далі? скорее. Ото дальні? Да. Со шлакоблока сложено. И смотри, если стреляли оттуда, у тебя куча Хлопці сил. отут ховалися. Отут же ж був взрив. Мабуть, да. Да ну. Оставь. 12,7. И вон ДШК. еще. Ничего. Старая. Лети, моя чайко, чекання моє лети, якщо не зустрінеш, не вертайся і ти. Для когось Бог, для когось рай, для когось ад, для когось... Із Катериною тримаєте зв'язок? З внучкою? З ким? Катериною, з внучкою, Катєю. Ой, конечно, она у меня была и 30-го уехала. Ясно. Как тебе служится, с кем тебе дружится?
Потопали. Потопали. Спасибо большое. О, Пашка. Пашка. Медали. Мама. Ну і я трошечки. Катерина – це дочка Олени і онучка Валентини Стефанівни. Павло, молодший син Миколи Козлова, теж приєднався до цієї родинної справи. Третє покоління Козлових сьогодні приймає військову присягу. Урочисто присягаю українському народу завжди бути йому вірним і відданим. Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах всіх вітчизни. Присягаю ніколи не зрадити українському народу. Геннадій Фімін добудовує свій новий будинок під Києвом. Адже колишню родинну оселю на Луганщині довелося покинути на призволяще. Російська агресія перетворила сім'ю успішного бізнесмена на біженців. Сам Геннадій після полону сепаратистів пішов добровольцем до підрозділу легендарного «Сумраку» полковника військової розвідки Ігоря Гордійчука. Побратимами вони стали на Савур-могилі під час запеклої і героїчної оборони цієї стратегічної висоти. Ігор Володимирович, а скажіть, скільки у вас було людей на Савур-могилі вашого групування? Ну, спочатку було більше, це була збірна з добровольців-волонтерів. Основу складали 3 групи добровольців-волонтерів. Це група Крим, хто прорвався, вирвався з Криму сюди на вільну Україну, на вільну територію. Це хлопці, які були з Луганська, прорвались, вирвали сюди, і хлопці, які з Харкова. З Харкова там частина хлопців, вони були навіть ще з Майдану. Здравствуйте, сегодня вы смотрите канал наш Севкав ТВ, и с вами я, Жорик Вахматуринал. Мы сегодня находимся на Савур-могиле горы. Вот. Воюем, тут война идет. Я попросився просто в АТО на передову. Ну, не конкретно на цю операцію, бо я приймав участь в декількох операціях. Але коли конкретно стало взяти під контроль Савур-могилу, і коли викликали мене в штаб, от є таке завдання. Ну, є, значить є. Скажите пару слов. Тут чечены по нам ебашут, как мы слышим. Да, баха потихонечку. Минометики, грады. С утра дождь, а потом грады. А где вы взяли такие вот снасти горнолыжные? В военторге. В военторге. На прокат, да? Зашел в военторг, там все было. На здоровье как-то влияет? Вот град, там, Нет, изменения погоды? Парасольку открываем. Ну и крупнокалиберную. Спасибо. Спасибо, это был Сокол в гостях у Севкав ТВ. Мая я видел такую картину, вот на 25 мая. Я привез уголь в город Красный Партизан Луганской области. Я высыпал другу уголь. И я просто присел аж в машине. Я видел российские пограничники. Вот, знаете, как оккупанты зашли в 41-м. Я думаю, я оказался вот как в 41-м со стороны русских. Когда зашли русские солдаты, пограничники, они с шевронами, они стоят в городе Краснодоре, они смеются, они пьют пиво, они забирают сигареты, просто какие-то бабушки сидели и продавали сигареты, они подошли, забрали эти сигареты и говорят, здесь все наше, все будет наше, здесь ничего не будет, здесь жить никто не будет. Тоді ж, влітку 14-го, Геннадій, який взяв позивний «Сокіл», познайомився з Тімуром Юлдашевим, кадровим офіцером МВС, що формував на Луганщині батальйон «Тімур».
И в Луганске много стало людей, которые в один день там записалось в батальон. Тимур 300 человек. 300, вот в один день, просто на площади, прямо при мне. Больше 300 человек. И готовы были воевать, ну, предала милиция нас там, просто. Они перешли полностью всем складом. А кто не перешли и предали, отъехали в Украину, живут здесь. И 27-го они стали убирать лидеров до меня. То есть Тимур Юлдашев попал до меня в плен. Насколько я помню, это город счастья. Они забрали его в плен. Потом меня точно так подло выманили, посадили в машину, завязали руки. И все. И дальше красный партизан, плен, таможенный пост. Тимуром Юлдашевым мы встретились в городе Днепре. Вышли обои из плена. И у него был телефон Гордейчука. Он при мне набрал, поздоровался Игорь Владимирович. Представился, Игорь Владимирович его узнал. И он сказал: едьте в город К. Единственное, что жалко, конечно, вот, гены детям снится он каждый день. У детей забрали детство. Потому что, мне кажется, никто так свой дом и свой поселок, район не любил, как мои дети. Рыбалку, велосипед, это все у детей отобрали. А я вот лично вообще не скучаю, обрезала. Здесь гостевая комната, тоже большая. Там у нас прачечная, 2 стиральных машинки автомата. Там бассейн, сауна. С этой стороны гараж, котельная, громадный погреб. Не было ни батареи, все делали мы. Котельная громадная, котлы новые. Значит, это комната младшего сына Димы. Меня просто поразило, что они защищают нас. Мы тоже. Они были мужественные, я хотела стать как они. И вот уже пошел 5-й год, и я до сих пор хочу стать такие, как они. Когда началась война, Диме было 7 лет, и только он закончил 2 класс. Мы когда приехали в Славянск, и его так поразило, как раз постоянно ездили эти военные колонны хлопцев наших, атошников, военнослужащих ехали. И его настолько это впечатлило, поразило, что он сказал: я буду военным. Скоро, через пару месяцев, я буду поступать в военный лицей, там, где учился мой брат средний. Эта комната у меня среднего сына Егора Геннадьевича. Егор, он мечтал, конечно, быть, как и я, водитель и предприниматель, но война круто изменила все наши жизни. И Егор также сейчас ушел на военного, и он учится в Багуна, прямо на Печерской, именно уже у Игоря Владимировича Гордейчука. Ніколи не думав, що буду військовим. Але під час бойових дій там на Сході вже зрозумів, що таке рідна батьківщина і треба захищати її. Кожного ранку ми просинаємось, дається там 2 хвилини переодягатись і фізична ранкова зарядка. Тобто все по хвилинах розписано. Потім вмивання, їдання, заняття. Після занять там строєва підготовка, фізичні якісь вправи, спорт. Потім самостійна підготовка, потім ще там спорт, відбій. І так кожного дня. Є багато ще хлопців з Донецької області, з Луганської. Вони теж мріють повернутися туди і там працювати, жити. Мы когда приехали, конечно, в станицу Луганскую, этот пост, блокпост Сталинград, это 2 гектара леса выжжено все, в осколках. У нас 16 погибших в інституті. І ви правильно зробили так, що ваші сини зараз будуть навчатися у нас. Как бы я думал, что
буду работать с папой там в бизнесе, как бы на его базах, карьерах. Не было такой за перспективу там пойти куда-то учиться далеко, поехать в большой город. Хотелось бы остаться там на месте и развивать такой свой бизнес в кругу своей семьи. Получилось так, что понадобилось идти именно учиться на военного, потому что надо вернуться туда домой, в Донбасс офицером, как бы, и сделать там так, как надо нам, а не как надо им. Как бы, думая, чтобы вернуться там в одном строю там, на БТРе в свой поселок там, с отцом, с братом, ну, это как бы кажется чем-то нереальным, что вообще такое когда-то будет. Но вот если рассуждать, то оно так и будет. Священик Православної церкви України Костянтин Холодов служить у селі Гурівщина під Києвом. Нещодавно він став військовим капеланом і час від часу навідує підрозділ, яким колись командував генерал Ігор Гордійчук, бойовий побратим Геннадія Фіміна. Дізнавшись, що Геннадій отримав від держави новий будинок для своєї родини, отець Костянтин приготував йому особливий подарунок і запросив на службу свій сільський храм. Ця війна – це не війна країн. Країни України з країною Росією. Це війна світоглядів, це війна цивілізацій, це війна минулого з майбутнім. Завжди людина прагне до кращого життя. Завжди. Щоб людині було спокійно, щоб вона не боялася лягати спати, тому що за нею може приїхати воронок вночі і вранці він проснеться в іншому місці, або і не проснеться. От. Людина хоче безпеки і добробуту. Це основні принципи людського буття. Відколи світ і потеке, людина хоче цього. Розумієте? А нам кажуть, ні. Важливо, щоб була імперія, і ти повинен вмерти за імперію. Навіть якщо тебе вб'ють за цю імперію, нічого нормально, так все добре. Тебе Бог полюбить таким. Не полюбить. Не полюбить. Бог любить вільних людей, а не рабів. Да, я Геннадію хочу презентувати цю ікону, яка написана нашою парафіянкою Тетяною. Вона на візочку їздила, але ось такі чудові ікони. Дякую. Я хочу подякувати всій громаді, всій і також цю Константину, тому що іменно в 2014 році ми луганчани, ми не здалися. І на той час у нас не було навіть не то, що бронежилетів. У нас не було чого одягнутися і обутися. Після російського полону це не було у мене нічого. Росіяни у мене і у сім'ї брали геть все, геть. Ми залишились без нічого. Ну зараз не так. Україна дуже потужна держава. Завдяки вам, нам, всім. Ми робимо справу і Божу справу, то, що робить Українська церква, це перед Богом, не знаю, як це сказати. На жаль, тільки ті друзі, кого сьогодні я пам'ятав, і поставив багато свічки. Я їх купив, я не знаю скільки, ну. І по 5 діток сиротами у Юлдашова осталось. 5 діток, це мій друг, луганчанин, 3-кратний чемпіон Європи. Вони його вбили, і цю боль я не можу пережити до сьогодні. Ліцей, рівняйсь! Струнко, гляньте до середини.
Привітати вас. Привіт, привіт. Я бачу, що ти пам'ятаєш. Все нормально? Україна! Мати! Ковал! Родина! Незалежна країна! Сила! Слава! Понад усе! Героям слава! Ну що, спробуємо? Можемо? Можем, чого ні. Поїхав. Рукавичка. Ішов дід лісом, а за ним бігла собачка. Та й загубив дід рукавичку. От біжить мишка, улізла в ту рукавичку та й каже. Тобі пісеньки заспіваю. А ну заспівай. Я позасикав метений, а з борошна спечений. Я від баби в кіно, від діда в дід. Та й сама.